Добігла кінця пошукова вахта «Пам'ять жива», в якій взяли участь пошуковці з Нижнього Тагілу та Кривого Рогу. І сьогодні подія, заради якої ці люди весь свій вільний час проводять на полях колишніх боїв. Сьогодні перепоховання знайдених бійців. Ці непересічні події передували 2 тижні тяжкої роботи російських та українських пошуковців під палючим сонцем на полях Софіївщини. 22 тагільчан та приблизно стільки ж криворіжців ретельно обстежували поля, де 4 місяці стояв фронт. За загальною думкою, час вахти промайнув непомітно. Тагільчани ще не покинули криворізьку землю, а вже відчувається легкий смуток від близького прощання. Було дуже тепло і душевно. Огромне спасибо нашим колегам криворожським за дуже теплий прийом. Ми дуже радуємо, що ребятня здружилась. Було дуже вірне рішення змішати робочі групи криворожан, тагільчан. Тому ребята вже, мабуть, не розольєш водою. Лагер безумно понравився. Ми коли приїхали, тільки вийшли з автобусів, а тут і все, і вже і палатки стоять, і кухня стоїть, і душові кабінки зроблені. Тобто все дуже замечательно. Ребятам велике спасибо. Вони проделали дуже велику роботу для того, щоб нас встретити. Достаточно такі тяжкі умови для того, щоб непосредственно займатися поисковою діяльністю, а іменно розкопками, тому що ґрунт твердий, тяжкий. Температурный режим тоже оставляет желать лучшего. Довольно-таки жарковато для нас. Ну а интересно было посмотреть, как работают местные поисковики, так сказать, обменяться с ними опытом. Потому что, скажем, мы работаем не то что маленько по-другому, а совершенно по-другому. То есть вот в этом плане было гораздо интереснее, чем в России. Вечерние посиделки у костра, волейбол, в который мы играли. Если поначалу мы играли команда России, команда Украины, то сейчас мы у нас команды компот. Все объединяются, все играют все вместе и не разделяясь. Еще приедете? Если позовете. Мне у вас очень понравилось, и я с удовольствием приеду еще раз. Это первая как бы пробная вахта совместная. Я думаю, что они будут и дальше продолжаться. Поэтому сейчас мы уже обговариваем планы о проведении совместной вахты теперь уже на территории России. Она случится, я думаю, в следующем году. Поки це лише плани, а цьогорічна вахта відзначилася вагомими результатами. Перемога радянської армії на хуторі Високий стала переломним моментом у Нікопольсько-Криворізькій операції. Він забезпечив нашу перемогу в містах Апостолове, Нікополь, Кривий Ріг. Пошуковці щоденно стикалися зі страшними нагадуваннями про ті криваві події, такими як невідпрацьовані боєприпаси. Лише за останній тиждень поля Софіївщини стали безпечнішими на сотні одиниць вибухонебезпечних речовин. Авіаційна бомба 100-кілограмова, одна. 20 артиллерийских снарядов, 326 минометных мин, ручные гранаты противотанковые, противопехотные, 31 единица и 725 патронов 7,62 мм. Але найціннішими знахідками 2 тижнів стали останки 13 радянських солдатів. Їх разом з попередньо піднятими з землі урочисто перепоховали біля меморіалу на хуторі Високий в присутності пошуковців, почесних гостей та мешканців району. Ми повинні розказати нашим дітям настоящую правду о войне и настоящую правду о героях войны. Пока мы с вами живы, пока живы наши ветераны, есть носители этой правды, есть носители правды о великой победе нашего народа, наших дедов и наших прадедов. Сейчас на территории района проживает чуть меньше 23 тысяч человек. На территории района погибло больше 40 тысяч. Мы должны помнить эту цифру, понимать ее. Эта цифра говорит нам о том, что за каждую жизнь ныне живущего 2 бойца отдали свою жизнь. 89 бійців радянської армії лягли в землю, яку захищали. Так само, як пліч-опліч трималися вони в бою, так і лежать тепер разом з іншими своїми бойовими товаришами. Різного віку, звання та національності. Але єдиним незламним строєм. Їм віддано останні почесті, солдатські душі нарешті покинули своє останнє поле бою. Між собою їх називаємо братішки, тому що вони возрастом були. Многі навіть младші, ніж ми вже. Таке волнення, аж от серце замирає. Такой очень торжественный момент, и на захоронение всегда хочется плакать. Особенно, когда вот последнюю уже, когда уже гробы начинают с бойцами закапывать, хочется плакать. Иначе прощальный салют для полеглих визволителів над полем пролунав потужний вибух. Це піротехники знищили знайдені пошуковцями боєприпаси.
Перепоховані солдати віддали своє життя саме за те, щоб таких вибухів більше не лунало на їхній землі. Таким ось результативним став фінал вахти. Вахти, яка ще більше зблизила міста побратими. Продовж двох днів табір було згорнуто, а тагільчани поїхали додому. Поїхали, прихопивши з собою часточку дружнього тепла.